Доброго дня, дітки! Доброго дня! Доброго дня, присутні всі! По-перше, всім дякуємо, що ви прибули сюди. У нас сьогодні є 4 команди. Це у нас команда Градівка. Команда ЮСШ «Харол». Команда «Соколята» «Оболонь». Команда «Зірочки» «Семенівка». Сьогодні ми вирішили розпочати наш сезон футбольний. Дуже велику увагу приділяється розвитку спорту, розвитку футболу, саме дитячого. Мені сьогодні приємно, що поруч зі мною стоїть людина, не просто дуже активна, це депутат Семенівської селищної ради, який очолює бюджетну комісію, який постійно говорить про те, щоб як можна більше виділялись коштів для розвитку футболу, через те, що в першу чергу це здоров'я, в першу чергу це сила, в першу чергу це відчуття команди, це дружба. Футбол – це історія. Футбол – це життя. Чому ми говоримо так? От я пару тижнів назад читаю шпальти газет, соціальні мережі, і футболіст нашого Кременчуцького району, безмінний капітан команди «Ворскла» Володимир Чесноков залишає, як ми звикли говорити, вішає буци на гвіздок. І виникає питання, а хто з нашої території, з нашого регіону замінить його на отих великих європейських полях? Це повинні бути хто? Ви? А ну поаплодуйте собі, що це не плаче, хто скаче, да? Не треба плакати, не треба переживати, не треба хвилюватися. Сьогодні закінчився дуже гарний ігровий день. Не буває такого, що були тільки одні перемоги, але й не буває такого, що були тільки одні поразки. Тому ті, хто сьогодні є переможці, все рівно повинні весь час себе тримати в тонусі, для того, щоб цю перемогу не так легко завоювати, але ще важче її буде утримувати. А ті, хто отримав сьогодні поразки на футбольному полі, вони повинні знати, що це не поразка в житті, це поразка в конкретній грі. І треба тренуватися більше, працювати більше, і перемоги на вас чекають. Я сьогодні хочу від вашого імені, в першу чергу, подякувати організаторам цих змагань. Повірте мені, що провести такі змагання потребується не
одна година роботи, це потреба і в зусиллях, і в матеріальних коштах. От ви всі сьогодні стоїте, маєте футболочки, там, от сьогодні одяг, буци. Ви розумієте, що і ваші батьки, і ваші тренери, і декого є спонсори, вони вкладають у ваш спорт кошти. От я хочу подякувати організаторам і в першу чергу місцевому осередку Всесоюзної фізкультурно-спортивної товариства «Колос» Семенівському місцевому осередку. Керівник Пугачов Олександр Олександрович. Давайте. Це футбольний клуб «Дружба» в лиці президента цього футбольного клубу Семеренка Сергія Васильовича. Це Семенівська селищна рада Кременчуцького району Полтавської області, голова Милашевич Людмила Павлівна. І тепер дивіться, хто не хлопатиме, можете попасти в просак. Тому що четвертий спонсор – це телерадіокомпанія «Інформ» Погрібний Михайло Михайлович. Він вас знімає. А ну ще раз йому аплодисменти. Я думаю, ви всі щиро вдячні, що ви бачите себе в соціальних мережах, в Ютубі, на відео. Можете подивитися, оцінити свої помилки. Ну і я думаю, що цей день пройшов для вас якісно, з користю. Не треба переживати, не треба хвилюватися. Зараз вас чекають ваші батьки, посміхніться і подумайте над тим, коли ви вже прийдете на наступне тренування. І як ви будете досягати подальших успіхів. Ми вас всіх чекаємо на екранах телевізорів. Ми вас хочемо бачити там. Ви це зрозуміли? Все. Дякую за сьогоднішню участь вашим тренерам і вашим батькам. Називається команда «Соколята». Ми визнали команду чоловіка Дем'ян Назар, будь ласка. Команді «Градівськ» Шевченка Ілля. А мені сказали Ілля, не знаю, що не до мене. Давай, ми тебе не переживай. Більше Ілля. Я з Люнок і тебе перехрестив. Давай, брат. Ага. Команді обласної школи «Скарогла». Ми визнали команду лучшого гравця, це Лисенко Ярослав. Команді зірочки. Ну, сьогодні як ніколи. Хоча це було вже не перший раз, оскільки я бачу, добре себе почуваю вже в команді і, скажімо так, піднімається в наших очах Піран Пєрдер. Кращий вратар нашого турніру – Коляда Олександр. Кращий бомбардир – Шевченко Станіслав, правильно? Кращий гравець, ми так подумали і рішили. Знаєте, ви всі були сьогодні кращі, найкращі.
дякуючи, ще раз кажу вам дякую. Ну, ми вирішили вибрати з того, що наймолодший, кращого гравця. Ну, кращий гравець, вибачте, ну, старший зірочок, маленький чоловічок, це Мандрегеля Артем. Ось дивіться, ми так порадилися з Олександром Олександровичем і вирішили, щоб не було цих проблем, бо тренери інколи забувають прізвища і імена своїх дітей, що вони записували. І потім передавали. Я попрошу тренерів усіх команд підійти сюди і отримати невеличкі призи. Підходь, підходь. А ми те, Вадим, ми те бачили. Ми те бачили, так. Це подождите. І будете тобі записувати, де Олександр, де Станіславович. Підходь, Вадим, кажу. Дайте сюди, кажу. Що за людина? Не можна, ти взяв і написав Бог Шевченків. Так? Не щас. Так. Ми ж все время, ми ж все розділили правильно. Так, давайте ставте. І кращі гравці команд, ті, що отримали, як кращі гравці команд, отримають ще й отакі рюкзачки. Підходимо, по порядочку давайте. Давай, Хоров. Хто кращий гравець? Артем, давай, давай, давай. Носіть грамоту, давай, давай. Та називаю Станіславу. А це комбарштири. Так, і тепер ти, кого ми нагороджували, кращий бомбардир. Це щоб не потіли. І вбивалися інколи. Кращий воротар. Кращий гравець. Давай, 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 давай. Підходь, підходь, дай мені підходи. Все. І основні нагороди. За участь у нашому такому турнірі футбольному, першому, який ми відкрили свій футбольний шлях, то, я думаю, ми почнемо його і до кінця, і розпочали вже, і до кінця цього року ми закінчимо там десь 38 березня 38 року. Тому за участь в нашому турнірі нагородиться команда «Соколяк». А у нього призів не знав, щоб задівати його. Сумку складайте. За третє місце, а це команда «Зірочки». Що у нас заповісло? Сльози брат. Це нормально. Друге місце. Команда з платою названням «Дюси Шахару». Извини, это первый раз. Я сам. У нас дебют платит. Молодец. Там у нас фотки на так. О. Так. Перше місце. Команда. Ну ти йдеш, не звали. Рано. Команда. ІФК «Радість»! Так, зубами не пробувати, золото настояще, не надо зубами. Та сіні, фотографірувати. На зуби ж не пробувати. Все, всім давайте обтє фото, будь ласка.